Постріл! Постріл! На початках ресурсів було мало. Самі машини, важкі крази, куплялися за людські гроші, збирали по знайомим, по волонтерам, по фондам, купили. А гармати – це музейні експонати, які були взяті на площадках для зберігання металобрухту. Відновили гармати і так захищаємо нитьку. Бувають випадки, що підбиваємо ще й техніку. У нас на рахунку вже 5 одиниць техніки, серед яких одна РЛС-ка. Підтримка, друг друга міняємо, друг друга підтримуємо, навчаємося. Нема такого, щоб було, щоб спорили між собою. Спори були ділові завжди. А так, щоб розладу немає, все время сплочено. Один виходить захворів, другий за нього працює. Все було, все пройшли. Це життя. Це не життя, це війна. Це не навчання, це війна. Тут може случитися все. Ну, у нас командир фортовий. І ми. І ми під його, як він ангела хоронить.